Ескалація в Азовському морі та захоплення українських моряків були однією з головних тем на переговорах Володимира Гройсмана в Німеччині. Прем'єр-міністр перебував у цій країні з дводенним робочим візитом. Якість зустрічей дуже висока. Звісно, відбулись переговори з Меркель, але окрім неї ще й з президентом Німеччини Штайнмаєром, а також іншими урядовцями. Глава українського уряду спільно з Меркель відкрив третій німецько-український діловий форум. Це вже традиційний великий формат для спілкування представників великого та середнього бізнесу двох країн. Треба відзначити, що Німеччина і німецький бізнес є дуже важливим і стратегічним партнером для України. І я радий вітати більше 2000 німецьких компаній, які працюють в Україні в різних секторах економіки. За останній час ми маємо дійсно збільшення внутрішньої і зовнішньої торгівлі між нашими країнами. Це теж є дуже добрим сигналом того, що ми маємо величезний потенціал. І ми маємо з вами його використати. Політика нашого уряду полягає в структурних системних змінах. Наше завдання – створити якісні умови для проведення бізнесу в Україні. Ми за останній час досягли достатньо суттєвого прогресу щодо легкості ведення бізнесу в Україні. Ще зовсім недавно ми були більше 130-го місця, сьогодні ми вже займаємо 71-е місце. Але і це є не межа. Ми маємо стати країною, найближчій перспективі, яка увійде в топ-50.